Трирічна дівчинка у реанімації. Малеча – одна з п'яти постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Херсона. Вдень під артвогнем опинили житлові квартали міста. Травмовані також 55-річна бабуся дівчинка, чоловік 59 років та ще двоє херсонок, жінки 47 та 68 років. У всіх осколкові поранення. Наслідки обстрілу показав очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Місцеві жителі розповіли, ворог почав обстріл після 11-ї години, гатили по житловому сектору. Я лежала, чую гуково, логи краєш, воно не балкона, нема ні стекол, нема ні дитини. Під вогнем була і білозерка. Самостійно до лікарні звернувся поранений чоловік. У селищі через удар зникло світло. Фахівці розпочнуть відновлення, що й не дозволить безпекова ситуація. Ворог не припиняє тероризувати Херсонщину. В ОВА повідомили, що армія РФ знову почала крити масованим вогнем Херсон. Протидія ударним дронам. По всій Україні збільшать кількість мобільних груп для боротьби з шахедами, повідомив заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба. Зокрема, у такий спосіб посилить і захист енергетичної інфраструктури та цивільних об'єктів. Мовляв, мобільні групи вже довели свою ефективність. Нагадаю, ворог готується до масованих ударів по енергетиці. Про це напередодні заявив президент Зеленський. За його словами, наразі росіяни накопичують ракети і чекають наказів. Зима буде важкою, розумував президент. Викраденого підлітка з Маріуполя Богдана Єрмохіна повернуло додому. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вранці юнак разом із сестрою-опікункою вже були у Мінському аеропорту, писала уповноважена при президенті РФ з прав дитини Марія Львова-Білова. Нагадаю, Богдан Єрмохін – сирота з Маріуполя. Після того, як місто перейшло під контроль росіян, Єрмохіна депортували у РФ і передали у прийомну родину у Підмосков'ї. Там 17-річному хлопцю вручили повістку. Він неодноразово намагався повернутися на батьківщину, а потім записав відео звернення до президента Зеленського із проханням допомогти. Сьогодні, 19 листопада, у свій 18-й день народження, хлопець повернувся на рідну землю. Хабар за дозвіл на вилов біоресурсів у забороненій прикордонній зоні. Підприємець намагався передати командувачу оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса 200 тисяч гривень. Зломисника затримали на гарячому детективи НАБУ спільно з департаментом військової контррозвідки СБУ. Про протизаконні дії повідомив сам військовослужбовець, якому й запропонували хабаря. У подальшому він сприяв викриттю злочину, зауважили правоохоронці. Наразі відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. У загарбників брак пропагандистів. Росіяни визнають, що на тимчасово окупованих територіях Півдня в них дефіцит журналістів, а більшість місцевих жителів просто відмовляється співпрацювати з окупантами. Ворог змушений звозити гастролерів з РФ. Як інформує Центр нацпротиву, на ТОТ Півдня противник відкрив школу блогерів, яка фінансується Кремлем. Потенційних колаборантів відшукують з числа студентів. Ребята розкажуть, потім кому що цікаво, подійдете, покажемо, попробуйте. Ручні кулемети, автомати та пістолети. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни на класних годинах розповідають школярам про зброю, повідомляє Маріупольспротив. Самі ж загарбники звично називаються патріотичним вихованням. На ділі заохочують підлітків до військової справи. На кадрах сюжету російського пропагандистського медіа видно, що серед неповнолітніх учні середньої школи. У Польщі автобус з українцями потрапив у ДТП. Загинули дві жінки та шестирічна дитина. Трагедія сталася близько 4:30 ранку. За повідомленням ЗМІ, на прямій ділянці дороги біля Грубешова, Люблінське воєводство, водій автобусу не впорався з керуванням. Він раптово з'їхав ліворуч і врізався у дерево. Загалом у транспортному засобі перебували 10 людей, всі громадяни України. Варто зауважити, за даними поліції, Карманич був тверезий. У Міністерстві закордонних справ України підтвердили трагедію у Польщі. В ООН закликали захищати парафіян ОПЦ МП. У Радбезі відзначили зростання напруженості між вірянами Української православної церкви Московського патріархату та Православної церкви України. Ба більше, у низці випадків ця напруженість переросла у насилля. Про це заявила помічниця генсека з прав людини Ілзе Бранскеріс. За її словами, за час повномасштабного вторгнення задокументовані 10 випадків фізичного насильства та 6 випадків загрози насильства через суперечки між вірянами різних православних юрисдикцій. Крім того, Керіс назвала реакцію українських правоохоронних органів у цих випадках неадекватною. Тему нібито переслідування московських священників і вірян в Україні обговорювали на засіданні у п'ятницю. Скликали його на запит Росії. Українська сторона відповіла, Москва вкотре використала Раду безпеки для просування інтересів РПЦ, яка є де-факто державною церквою в країні-агресорці.
Страйк перевізників. На кордоні з Польщею заблоковані майже 3000 вантажівок. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону. Заблокованими досі залишаються три пункти – Ягодин, Раваруська і Краківець. За годину пропуску пускають лише кілька вантажівок в обох напрямках. Нагадаю, польські перевізники почали блокаду руху 6 листопада. Протестувальники вимагають заборонити реєстрацію в Польщі транспортних компаній з іноземним капіталом, через що польських підприємців витісняють з ринку. Також вони закликають відновити дозвіл на в'їзд до Євросоюзу для українських перевізників та покращити обслуговування на кордоні. Фіксують наплив мігрантів. Фінляндія направила до кордону з Росією військових. Приїжджати КПП збираються ледь не на велосипедах, інформують у Держприкордонслужбі. Крім того, фінські прикордонники зазначають, що на КПП були зафіксовані заворушення між прохачами притулку та прикордонниками. Нагадаю, напередодні Фінляндія закрила 4 пункти перетину кордону з Росією до 18 лютого. На держпереходах встановили бетонні загородження і тимчасові паркани з колючого дроту. Словаччина блокуватиме обмеження на ядерне паливо РФ у рамках наступного 12-го пакету санкцій від ЄС. Про це заявив глава МЗС держави Юрай Бланар в ефірі одного з телеканалів. Каже, Словаччина підтримає санкційний пакет лише якщо там врахують її вимоги. Бланар пояснив, виступає проти обмежень, бо РФ є єдиним постачальником ядерного палива для країни. Цитую, санкції не повинні включати ядерне паливо, це є для нас червоною лінією, оскільки атомні електростанції ще не були достатньо трансформовані, щоб працювати на альтернативному паливі, переконує очільник МЗС Словаччина. Також він поставив під сумнів загальну практику вводити санкції проти РФ, бо за його словами від цього гірше себе почуває лише Європа. Франція випробувала міжконтинентальну балістичну ракету. Про успішний тестовий запуск повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Він розповів, що ракета впала за сотні кілометрів у північній частині Атлантики. Ядерного заряду вона не мала. Йдеться про випробування модернізованої версії ракети, яка є на озброєнні Франції ще з 2010 року. Лекорню додав, бойові блоки двох перших версій мають потужність у 1000 разів більшу, ніж бомби Little Boy, яку скинули на японську Хіросіму у 1945 році. У Мексиці активізувався вулкан Попокатепетль. Місцева влада оголосила жовтий рівень небезпеки. Фахівці-спостерігачі інформують, що вулканічний попіл підіймається в небо на висоту понад 6 кілометрів. Викиди вулканічного газу і водяного пару створюють потенційну загрозу для прилеглих районів. Наразі інформації про потерпілих внаслідок виверження вулкану не надходило. Варто зауважити, мексиканський вулкан Попокатепетль – один з найбільших і найактивніших у світі. Півднем тимчасово окупованого Криму пройшовся шторм. Керч і Сакі частково знеструмлені, пишуть місцеві телеграм-канали. Школьний вітер, сильні опади та ураган пошкодили лінії електропередач. Коли відновлять, російська окупаційна так звана влада не називає термінів. Мовляв, масштаби обривів проводів і підтоплень підстанцій великі. Крім того, інформують, що в результаті негоди розлилися річки у Ялті, затопили підвали будинків. У новому світі штормом зруйновані деякі пляжні об'єкти.